Історичні міжнародні події у прямому ефірі. Оперативно і назавжди. Доленосні рішення української влади. Зрозуміло для кожного, точно і неупереджено. Героїчна оборона нашої держави. Тут і зараз нотуємо в історії. Чесно та без прикрас. Цинічні злочини окупантів, щоб ворог опинився в Гаазі. Фіксуємо очима свідків, без емоцій та уважно. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Для вас працюють Настя Рейн, моє ім'я Фаїна Василенко, і ми починаємо. Розгляд апеляційної скарги однієї з фігуранток справи ТОВ «Краснолиманське» представниці «Укрдонінвесту» Олени Даниленко щодо запобіжного заходу перенесли. Усе через те, що до суду не надійшли матеріали провадження. Адвокати Даниленко твердять, суддя, який ухвалив рішення про запобіжний захід у вигляді арешту на 2 місяці, не мав права цього робити. Річ у тім, що до цього він подав самовідвід в іншому судовому провадженні в межах справи Кропачова. Апеляційну скаргу була подана безпосередньо самою підозрюваною Даниленко. Суть її зводиться до того, що нам стало відомо стороні захисту про те, що суддя, який розглядав питання про застосування запобіжного заходу, а саме суддя Вовк, він до прийняття рішення про застосування запобіжного заходу подав заяву в іншому судовому провадженні, однак в рамках всього цього кримінального провадження про свій самовідвід. Оскільки захисник Сухов, який захищав Тереса Кроповичева, перебував з ним у договірних відносинах. Тобто, на погляд сторони захисту, ця обставина виключала можливість розгляду суддею Вовком взагалі питань про застосування запобіжних заходів відносно, в тому числі, Даниленко. І з цієї підстави ми звернулися до апеляційного суду. Чому сьогодні не відбулося засідання? На жаль, не надійшли матеріали цього провадження до суду апеляційної станції, що позбавляє суддів розглядати це питання на даний час. У який максимальний строк мають бути передані ці матеріали? Ну, протягом тижня-двох, я думаю, вони надійдуть, і 23-го там нас призначено наступне судове засідання, ми вже зможемо розглядати це питання по суті і вирішити його як потрібно. А на цей час запобіжні заходи були продовжені, чи їх термін все ще 15 липня? На сьогоднішній день було нами отримано лише клопотання про продовження строку тримання під вартою відносно Даниленко в тому числі. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день це клопотання ще до суду не потрапило. Суд питання про продовження не вирішував. Діє запобіжний захід, срок якого встановлено до 15.07. Якщо суд не розгляне це питання про продовження, то ваші підзахисні вийдуть з СІЗО? Ну, так, звичайно, однак це питання буде розглядати суд першої інстанції, не цей суд. Я думаю, що, скоріш за все, сьогодні-завтра матеріали надійдуть і зазвичай судді намагаються в строки розглядати це питання, оскільки це стосується суттєвих моментів. От, я думаю, що воно буде розглянуто все ж таки. На вашу думку, чи буде рішення про продовження, чи відхилить на цей раз клопотання? Надаємо свої заперечення, готуємо заперечення стосовно цього клопотання. Вважаємо клопотання про продовження строків досудового розслідування необґрунтовано, оскільки немає підстав для вважати, що будь-які кримінальні правопорушення вчинялися, немає будь-яких ризиків, немає будь-якої необхідності тримання наших підзахисних. І вважаємо, що суд цього разу вже більш ретельно перевірить всі заперечення і прислухається до сторони захисту і прийме законне рішення, в результаті якого наші підзахисники будуть звільнені з-під варти нарешті. А ще, ви кажете, що от наступне засідання може бути відбутися з приводу цього клопотання в апеляційному суді на наступному тижні, але вже сплине термін власне запобіжного заходу, який був ухвалюється. Ну, і що в такому разі? Ну, в такому разі це питання... Якщо апеляційний суд задовільний, наприклад.
Якщо суд апеляційний задовільнить скаргу, він перш за все встановить незаконність обрання запобіжного заходу і незаконність прийняття суди Вовком певних процесуальних рішень, що, на наш погляд, буде як однією з підставою для, якщо буде на той час вже буде вирішено питання про продовження запобіжного заходу, то це буде однією з підставою для зміни, перегляду цього питання, оскільки обрання – це основне, і якщо там було невірно було зроблено, то подальше теж процесуальні дії можна вважати незаконними. Відзначу, під час попереднього судового засідання Олена Даниленко скаржилася на те, що можливості ознайомитися з документами не дають. Почуємо. Я вважаю, що пан прокурор зловживає своїми повноваженнями, хоча б у тому, що о 16:45 принесли 5 томів під час повітряної тривоги, коли адвоката до мене не впустили, бо тривога була. Я їх отримала. Наступного дня о 9 ранку мені повідомили, що треба їхати на засідання. Будь ласка, я зловживаю, чи ви? Ви маєте людину, яка може за 4 години при світлі однієї лампи, однієї, на огромну кімнату. Температура 40 градусів. Є, при температурі 40 градусів, там сауна. Ви вважаєте, що я повинна ознайомитися і цифри сложити? Нагадаю, 6 червня суд не задовольнив апеляцію про зміну запобіжного заходу представниці «Укрдонінвесту» Олені Даниленко. Щоб ухвалити таке рішення, суддям знадобилося лише кілька хвилин. А 18 травня Печерський райсуд обрав представниці «Укрдонінвесту» Олені Даниленко запобіжний захід 60 діб під вартою без права внести заставу. І протягом цієї інформаційної години гостем нашої студії буде Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії. Вітаємо вас, вітаю, пане Ігоре. Раді вітати вас. Ну і далі йдемо до ось таких тем. У Києві та Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок російських ракетних ударів 8 липня. Пошуково-рятувальні роботи у Кривому Розі закінчили напередодні. У місті від ворожого удару загинули 10 людей, 47 дістали поранення. Аварійно-рятувальні роботи на території Київської лікарні «Охмадит» закінчили вже сьогодні, повідомили в Держслужбі надзвичайних ситуацій. Російська ракета, що влучила в медзаклад, вбила 2 людей. Поранень зазнали 30, серед них 10 дітей. Прилетіло напередодні вбивче залізяча і в інші місця в Києві. У Шевченківському районі, нагадаю, звалився цілий під'їзд житлової 5-поверхівки. Як повідомив столичний голова Віталій Кличко, сьогодні з-під уламків будинку рятувальники дістали тіла ще 5 мешканців. Загалом загиблих тут уже 12. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Олександр Поповцев, тимчасовий виконувач обов'язків голови Шевченківської районної адміністрації в місті Києві. Раді вітати вас, пане Олександре. Доброго дня, студія, вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація наразі? Що з тими об'єктами, які були пошкоджені внаслідок обстрілів? Що там зараз на місцях? І що з людьми, які мешкали в тих під'їздах? Чи мають вони де жити? Чи звертався хтось з проханням допомогти з житлом або хоча б з тимчасовим розміщенням? Так, дивіться, хочу сказати, що під час останньої масованої атаки Шевченківський район постраждав найбільше за всі часи повномасштабної війни. На сьогодні ми маємо вже більше 80 пошкоджених об'єктів. Це і житлові будинки, це і заклади освіти, і медичні заклади. Якщо казати про загиблих, то їх вже тільки в Шевченківському районі 16. Пошуково-рятувальна операція на будинку ще триває. Там рятувальники ще шукають, можливо, одна дівчина є під завалами, 19-річна. І ось зараз ця пошуково-рятувальна операція ще триває. На Охмадиті пошуково-рятувальна операція закінчилася ще вранці, там 2 загиблих. І ще маємо 2 загиблих в районі метро Лук'янівка, де було влучання в нежитлові будівлі.
Значить, те, що стосується цього зруйнованого будівлю, так, дійсно, цілий під'їзд зруйновано, 15 квартир повністю завалені. Значить, щодо мешканців, за допомогою в наш штаб, який ми розгорнули неподалік від цього будинку, звернулося 120 осіб за допомогою. Щодо ночівлі, то 10 людей ночували в школі, а 6 ще були доправлені до готелів, які ми запропонували. Всі інші мешканці, вони ночували у своїх там близьких і родичах. Значить, щодо подальшої долі цього будинку, буде проведена інструментальна експертиза несучих конструкцій, їх міцності, і буде прийнято рішення щодо його відновлення або невідновлення. Сьогодні якби всі сили направлені на те, щоб все ж таки відновити цей будинок і щоб там далі змогли проживати мешканці. На період, поки там буде відновлювальні роботи, всім, хто цього потребує, буде надано тимчасове житло до остаточного вирішення питання цього будинку. Якщо ж все ж таки будинок не відновлюють, то мешканцям нададуть сертифікати по державній програмі «Є оселя», і вони можуть вибрати собі рівноцінне житло на те, яке в них було. Пане Олександре, на вашу думку, чому так багато загиблих ось саме в цьому будинку, який під'їзд в якому зруйнований? Це нехтування правилами безпеки? Чи було в цьому будинку укриття або поблизу, куди люди могли сховатися? Чи люди просто, ну, на жаль, проігнорували сигнал повітряної тривоги, який для багатьох з них закінчився ось так трагічно? Ну, всі ми знаємо, що кожне життя залежить від кожного з нас. І кожен сам приймає рішення, чи спускатися, чи не спускатися в укриття. Дивлячись на таку велику кількість жертв в одному, тільки в одному під'їзді, да, то я думаю, що все ж таки люди не спускалися в укриття, яке, до речі, недалеко там знаходиться, в 28-й школі, яка знаходиться буквально в 50 метрах від цього житлового будинку. В самому будинку укриття не було. Пане Олександре, ще дозвольте уточнити з приводу пацієнтів Охмадиду. Як відомо, їх там було понад 500, принаймні в тому корпусі, який зазнав руйнувань. І багатьох зараз виписали тимчасово додому. Що про це відомо? Можливо, є якісь цифри, або є ті, хто забажали поїхати за кордон, тому що ми знаємо, є така пропозиція від наших партнерів забрати пацієнтів на лікування. Щось відомо саме про пацієнтів, про їх місця перебування? Дивіться, про пацієнтів нічого сказати не можу, тому що ми займалися виключно ліквідацією наслідків, а всі дії, які пов'язані із пацієнтом, ці рішення приймала адміністрація лікарні. Так, дійсно, я знаю, що всіх, хто цього потребував, було переведено до інших лікувальних закладів. І зараз до керівництва Охмадиту звертаються і міжнародні організації, і навіть інші країни. Там були посли G7, які запропонували свою допомогу у подальшому лікуванні цих діток. Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам щиро, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Поповцев, тимчасовий виконувач обов'язків голови Шевченківської районної адміністрації в місті Києві, державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, щодо обставин вчорашньої трагедії, щодо ось таких обстрілів, знову ж таки, ми вчора цікавилися у наших гостей студії, сьогодні не можемо поцікавитись у вас з приводу того, що сьогодні також саміт НАТО відбувається. Цей обстріл через те, що напередодні саміту НАТО, це для того, Путін демонстрував просто, що ось Захід, як би ти не допомагав Києву, все одно ти не допоможеш, я все одно буду бити, куди захочу. Чи це навпаки, можливо, якась була довготривала стратегія, і вона була просто реалізована перед самітом НАТО? Дивіться, у кожній склянці, де 50% води, хтось бачить напівпорожню склянку, хтось напівповну. І, власне, таким і може скластися рішення саміту НАТО, який розпочався сьогодні в Вашингтоні. Бо, зрозуміло, Україна не отримає бажаного запрошення,
І очевидно, що країни-члени Альянсу намагалися надати позитивних фарб, власне, тому, що ми все-таки зможемо досягти. Це і посилення ППО, це старт операції з допомоги та навчання України, яка буде дислоковуватись в Німеччині. Ну, і я надіюся, ще там певні моменти будуть досягнуті. А Путін дійсно таким чином просто намагається показати, що склянка напівпорожня. І що ті дії, ті кроки, які здійснює НАТО зараз на шляху зближення з Україною, вони нічого не означають. Тому що вони нібито не приводять до безпеки, що Путін може обстрілювати і столицю, і Кривий Ріг, і інші наші населені пункти. Те, що відбувається це постійно, ми бачимо і Одеса, і Харків, і лінія зіткнення, що відбувається там, той же Краматорськ, так, ну, ми все це бачимо кожного дня. Але що найгірше в цій ситуації, що Путін, який зациклений на дітях, Путін же зациклений на дітях. Пам'ятаєте, оце у нього було ці сладенькі діти? Ленін і діти, Путін і діти. Нюанс в чому? Він же ж дійсно він показує, що він прихильник традиційних цінностей, що він хоче розвитку там багатодітних сімей, що це от єдиний шлях. Але водночас темна сторона, знаєте, як Доріан Грей. І в нього темна сторона. Він зациклений на тому, щоб наших дітей викрадати, щоб їх асимілювати, щоб їх знищувати морально. Паралельно з цим ми бачимо постійні атаки на медичні заклади. І всі ще в пам'яті, все рівно досі свіжо, і Маріуполь, пологовий будинок. І, вибачте, вчора ж там не тільки Шахмадит був, а ще й на Лівобережці, ми пам'ятаємо, що відбулося, пологовий де цим загинуло людей. І Путін цілеспрямовано дійсно б'є по тих точках, які викликають найбільший резонанс і найбільший відгук в серці. Так, це сигнал всьому світові, що не хочете капітулювати, як хоче Путін, от буде як Алеппо 16-го року. Оце його сигнал, сигнал маніяка. І що ми зараз бачимо, що паралельно із фактичними діями, тобто обстрілами масованими, наповну запустилась російська пропаганда. Через блогерів-інфлюенсерів, через батаферми, через спікерів в західних медіа чи там загалом західних інформаційних просторах, щоб казати: ой, ну це жахливо, звичайно, жахливо, але щоб такого не було, треба мір, значить, ціною. Да, мір любою ціною. Давайте Україну в жерло російського цього вулкана, російської Мартеновської печі українців вкидати. Ось отакий зараз підхід. І, звичайно, ми маємо з ним боротися, ми маємо навпаки країнам-членам Альянсу. Зараз це можливість безпосередньо обговорити лідерам держав, що Україна зараз потребує не послаблення. Це послаблення не є шляхом до миру. Посилення сторони, яка обороняється, це єдиноможливий шлях до миру і організації справедливого мирного процесу. І глобальний саміт миру, і, можливо, інші формати. Але, знову ж таки, все довкола міжнародного права, те, про що постійно говорить Україна. Пане Ігоре, згодна з приводу ППО, що Захід має ще більше нам допомагати, постачати ще більше зброї, в тому числі ППО, які б допомогли збивати ці ракети. Водночас, ці ракети, які летять, це вже наслідки. Причина – це існування аеродромів в Росії, носіїв цих ракет, по яких нам досі не дозволяють бити. Виходить Кірбі на брифінг і говорить, що думка Байдена не змінилась. Ми не дозволяємо бити вглиб російської території. Чому ні? Ну, знову ж таки, зараз це поле для зміни, для динаміки позиції. І я надіюся, що ці обговорення будуть відбуватись. Ми, як мінімум, ми знаємо, що на саміті НАТО будуть обговорювати тему закриття частини українського неба, те, що було підписано між поляками і українцями зараз у безпековій угоді. Але те, що стосується саме обмеження американської зброї, зрозуміло, що ці уявні червоні лінії, а вони саме є уявними, і вони намальовані самим Заходом, їх треба знімати, тому що цим користується безпосередньо Путін для того, щоб продовжувати вбивати українців. Та, я повністю з вами погоджуюся, що стосується тактичної авіації, це треба робити, і, відповідно, нищити носії кабів. Але що стосується стратегічної авіації, я думаю, що тут вже питання говорити, давайте нам томагавки. Ми ще різне озброєння. Тобто немає меж насправді. Авіаційна коаліція – це ще не верхівка. І ми можемо рухатись далі. Я думаю, що треба рухатись в такому ж напрямі.
Так, ви абсолютно праві. Давайте і ми рухатися далі. І поговоримо про те, як світ відреагував на те, що відбулося у нас вчора. У фокусі міжнародних видань жахлива за наслідками атака росіян по українських цивільних об'єктах, що сталася в понеділок 8 липня. Справді, світові ЗМІ опублікували масу статей про вчорашню трагедію. Утім, ці публікації, на жаль, не на перших шпальтах західних мас-медіа. Перші сторінки провідних видань, таких як New York Times, Washington Post, Financial Times, заповнені іншими важливими, мабуть, для світу новинами. Тут бачимо статті про американські вибори президента США Джо Байдена, про зустріч прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді з кривавим диктатором Володимиром Путіним, а також про результати парламентських виборів у Франції. Тож виходить, що вбивця українських дітей, на якого Міжнародний кримінальний суд уже виписав ордер на арешт, має своє місце на перших сторінках світових ЗМІ. А ось британська «Гардіан» першу шпальту присвятила найсвіжішій інформації про російські удари по Україні. Видання від учора в постійному режимі веде текстову трансляцію всіх трагічних наслідків кремлівської масованої атаки. Пане Ігоре, ось така ситуація в західних ЗМІ. Чи це є свідченням того, що просто звичайні люди, суспільство звичайне, не маю на увазі політиків, воно втомилося від того, що відбувається в Україні? В кожній державі всі живуть національними проблемами. І от, наприклад, взяти, проаналізувати інформпростір Франції. Там, от, я там бачив включення Ірини Карпи, яка там довгий час живе, так каже, що взагалі немає інформації. Ну, від слова «взагалі». І це один із наших ключових партнерів. Тобто їм зараз дійсно цікава там тема, якою буде нова коаліція, хто буде новим прем'єр-міністром. А те, що йде нищення ключового дитячого лікувального центру в столиці, а це дійсно, це ключове. Тут же навіть не питання фізичного знищення. Чи один з найбільших в Європі. Мало того, що в Європі, так від його функціонування в подальшому залежить життя тисяч дітей, які через нього проходять. Тепер же ж, як там за даними, понад 70%, ну просто все. Вони не працюють з різних причин. Чи фактично знищено, чи через там поломку обладнання. Ну, багато там нюансів є зараз. Але це ж показує, що ну, народ, це ж б'ють по самому болючому, по майбутньому України. Бо діти – це дійсно, це наше майбутнє. І це якраз і показує, що в світі ну, доведеться, очевидно, нам, можливо, видозмінювати нашу політику назовні. Бо, ну, на жаль, десь уже не працюють старі інструментарії, старі наші різні варіанти, які ми застосовували. І як на мене, найбільш дієвим зараз може бути способом – це використання саме народної дипломатії. Горизонтальна комунікація. 5 мільйонів українців знаходяться за межами України, які виїхали з 24 лютого 2022 року. Якщо хоч 20% цих громадян, а я нагадаю, що 15-20% – це пасіонарі завжди. Це кількість людей, які змінюють взагалі навколо себе. Це рушії. Якщо ці 20% все-таки задіють власний ресурс, а власний ресурс – це їхній час, це їхня позиція, це їхні контакти з оточуючими. Вже люди достатньо асимілювалися, щоб нормально спілкуватися з оточуючими, щоб розказувати їм реальність. Я думаю, що це дійсно це зможе з низів підштовхнути позицію і урядів, і в тому числі і позицію медіа, яким доведеться все-таки дивитися на цю ситуацію в Україні. Ну тут, направду, можу сказати, в Штатах пройшли мітинги на підтримку України. І там не тільки українці були, але й місцеві. В кількох містах, принаймні у Вашингтоні, в Нью-Йорку, я бачила світлини в соцмережі X з хештегом «Russia must pay». Повиходили дійсно люди і скандували, і ну, виголошували позицію, звертали увагу, що світ має подивитися сюди. Але в мене інше питання. Пане Ігоре, перші ордери від Міжнародного кримінального суду були виписані саме через злочини Росії, Путіна і так званої їхньої омбудсманки Львової Білової, саме через депортацію українських дітей. Це злочин теж проти українських дітей. Чи можуть з'явитися нові ордери на арешти інших причетних до цього обстрілу? Я цього не виключаю, але ж знову ж таки, це все залежить від роботи прокурора Хана. Це все залежить від дуже багатьох факторів. І ми розуміємо, що МКС зараз затиснутий в питанні проведення саме професійного розслідування і збору наявної доказової бази.
Бо не дивлячись на дійсно плідну роботу з Офісом Генерального прокурора, це йде вкрай повільно. Дійсно, ми зараз розглядаємо на рівні МКС, по чому у нас виписані ордери. По викраденню українських дітей і по атаці на українську енергосистему в сезон 22-23 років. Путін якраз опрацьовує і продовжує далі гатити по цих напрямках, викрадаючи і нищачи українських дітей, атакуючи нашу енергосистему. І його це не зупиняє. І це якраз говорить про те, що, власне, тема окремого трибуналу, вона не просто жива, вона постійно отримує сьогодні додаткову аргументацію для втілення. Інакше, ми не можемо тоді говорити взагалі про справедливість. А для світу важливо, аби Росія понесла відповідальність за всі ті злочини, які вона вчиняла, вчиняє сьогодні і буде вчиняти завтра. Для цього окремого трибуналу потрібно, я так розумію, окреме законодавство, для того, щоб юридично якось було підкріплено створення цього трибуналу. Це хто має це законодавство прийняти? Європарламент чи парламенти окремих країн Євросоюзу? Як взагалі, якщо вам відомо, процедурно? Бо у такому випадку у мене питання, можливо, наївне, але, знову ж таки, от у нас дуже швидко вносяться зміни до законів, оскільки нам потрібно швидко міняти своє законодавство у нинішніх умовах. Європа не так швидко міняє законодавство. Може, просто їм вартувало би, не знаю, там у нас повчитися, просто швидше, не знаю, частіше засідати парламентська асамблея Ради Європи, там, ті всі законодавчі органи, щоб змінювати своє законодавство. Бо так ми можемо, ще, я не знаю, роками воювати, напевно, і буде роками МКС напрацьовувати це все, і всі будуть говорити, як вони занепокоєні, а в нас продовжуватимуть гинути діти. Станом на сьогодні ми до кінця з нашими партнерами не можемо визначитися остаточно про модель такого трибуналу. Україна наголошує на тому, що це має бути трибунал на міжнародному рівні. Ну, по прикладу, ми пам'ятаємо, як після Другої світової війни, відповідно, як тоді нацистську Німеччину крали. І, власне, для цього потрібно рішення ООН. Тобто Нюрнберг має бути повторений, але вже щодо Російської Федерації. Наші ж західні партнери наголошують на тому, що це має відбуватися в межах українського національного законодавства, але і з долученням світової спільноти. І от в цій ситуації ми, на жаль, поки що не доходимо до якогось спільного знаменника. Але очевидно, що саме Нюрнберг в цьому варіанті буде набагато кращий, він буде всеохоплюючий, він дозволить провести цю процедуру максимально швидко і з достатньою світовою легітимністю. Ось що, власне, потрібно. Тому що, знову ж таки, станом навіть на сьогодні, зверніть увагу, ніхто де-юре не виправдовує нацизм. Де-факто Російська Федерація сама вже виправдовує нацизм, до речі. От. Але де-юре все рівно, це вже скільки років пройшло з Нюрнбергу. Тому нам потрібен такий же історичний прецедент вже в 21 столітті. Але для цього треба капітуляція Росії. Інакше нам не дістатися, я так розумію. Росію з ООН. Можуть бути різні причини, які стимулюватимуть цю капітуляцію. Очевидно, що на полі бою такої капітуляції не відбудеться. Але ряд факторів можуть привести до зламу політичної системи всередині Росії. І за рахунок такої собі нової відлиги ми зможемо використати відповідний час для того, щоб дійсно засудити нинішній кремлівський режим. І, відповідно, це і репарації, це тема відшкодувань, і це, загалом, це має бути надана абсолютно адекватна оцінка. Бо масштаби з кожним днем збільшуються десь в арифметичній прогресії, а десь уже і в геометричній. Поки що засуджувати виходить, на жаль, тільки на словах. На жаль. І давайте, до речі, про ООН, якщо вже згадали. Зараз якраз триває екстрене засідання Ради безпеки цієї організації. Воно присвячене ракетному удару Росії по Київській дитячій лікарні ОХМАТДИТ, а також інших цивільних об'єктах у столиці та інших містах України. Нагадаю, з 1 липня головування в Радбезі перейшло до Росії. Раніше постпред Федерації при ООН Василь Небензі заявляв, що питання України не було внесене до плану на поточний місяць.
А тому зібрання після російської атаки ініціювали Велика Британія, Франція, Еквадор, Словенія та США. Напередодні засідання постійний представник України при ООН Сергій Кислиця закликав позбавити Російську Федерацію місця постійного члена Ради безпеки, бо та регулярно порушує статут ООН та міжнародне право. Також дипломат нагадав, що Москва незаконно отримала постійне членство в міжнародному органі, нібито в спадок після розпаду Радянського Союзу. В цілому, знаєте, пане Ігоре, у мене чим далі, тим більше виникає сумнівів у необхідності на даний момент ось такого органу, як ООН. Тому що ми пам'ятаємо перед Другою світовою війною Лігу націй, яка так само, ну даруйте, тягнула резину замість того, щоб дійсно бути якимось серйозним гравцем у питанні початку чи не початку Другої світової війни. І тут так само. Тобто в мене, чесно, виникає іноді враження, що ось Європі дуже добре, аби якісь закони, вони чи хоч щось виконувалось на папері. Там, от воно от підпадає під законодавство європейське, там, чи статут ООН, чи ще щось таке. От Небензя там дасть виговоритися країнам, які ініціювали засідання Радбезу. Вони висловляться, ООН висловить занепокоєння, все буде по статуту зроблене, і всі розійдуться задоволені. А по факту ми від цього засідання не отримуємо нічого. То чи є взагалі можливість того, щоб замінити ООН на якусь іншу організацію? Чи на даний момент в цілому це неможливо? Бо так само неможливо і Росію звідти виколупати, на жаль. ООН чекає або ґрунтовне реформування, або відхід у небуття. Станом на сьогодні ми змушені активно приймати участь. Ну, до речі, Україна є країною-засновником. Це теж треба пам'ятати. І використовувати це набагато активніше в дипломатичній роботі. Але, знову ж таки, ми маємо показувати, власне, недієвість того інструментарію, який є сьогодні в розпорядженні Організації Об'єднаних Націй. До речі, зверну увагу, що мене абсолютно здивувала позиція власне, очільника Генеральної асамблеї ООН, який в інтерв'ю сказав, що, виявляється, в ООН сьогодні немає механізмів вплинути на ситуацію в Україні. От немає механізму, я думаю, а для чого ж вам Рада безпеки? А для чого вам, ну, наприклад, ці голубі шоломи, блакитні шоломи? Це ж все є, це все можна реалізовувати. Те, що політично воно не складається через позицію Російської Федерації, яка, абсолютно погоджуюсь, незаконно займає місце в Радбезі ООН, але і Китаю того ж самого, який сьогодні страхує Російську Федерацію від того, щоб ту останню поперли з Радбезу, з максимальною швидкістю, будемо це так казати. Але, знову ж таки, як це означає, немає інструментарію. Тобто, очільник Генасамблеї, а їх, до речі, називають президентами світу. У нас ще ж колись навіть наш був очільник Генасамблеї, пан Удовенко, свого часу, в другій половині 90-х років. Таким чином, це означає констатація де-факто ООН як непотрібної організації? То це означає, що, ну, якщо місце порожнє, значить, на його місці буде створено щось нове. І тому, я думаю, що ООН треба замислитись зараз. І я розумію, що про реформування Організації Об'єднаних Націй говорять ще з початку 21 століття. А вже 24 рік. Тобто 24 роки вони говорять про реформи, які так і не здійснені. Ну, рано чи пізно наступає момент X, коли або ти модернізуєшся, або ти дійсно ти стаєш просто минулим. І вже не просто наступником Ліги Націй з точки зору міжнародного формату організації роботи, а з точки зору фінального результату. Пане Ігоре, а чи не видається вам, що кожна з країн, яка є учасником Радбез ООН, має взяти ситуацію в свої руки? І, наприклад, сьогодні, коли почалося засідання, і його головою є Небензя, щоб кожен представник кожної країни встав і сказав, що так не має бути, друзі. Це, грубо кажучи, зараз підсудний, який є головою суду. Це абсурд. Це абсурд, такого не може бути. І мені здається, що кожна країна, замість того, щоб кланятися Небензі, мала б виголосити цей спіч, принаймні, що так не має бути, давайте змінюємо механізм, голосуємо просто зараз, бойкотуємо. Ну, тобто, якось вже не дипломатично, бо це вже бісить. Ну, на жаль, я не мав зараз змоги ознайомитись з ходом засідання, але, ну, я думаю, що певні заяви будуть,
подібного формату. Але це просто заяви. Тобто це інформаційний майданчик для нас, для того, аби знову ж таки пробити стіну, наприклад, західного інформаційного простору. Ну, все рівно за Радбезом ООН так чи інакше, але стежить. Тобто це одна із можливостей, знову ж таки, показати всю ницість Російської Федерації. Але те, що дійсно іноді хочеться, виключно з моральної точки зору, щоб банально той Нібензі отримав на засіданні, банально ліща, вибачте на слові. Так і є. Ну, інакше ніяк. Ну, тому що настільки брехати, настільки в обличчя казати на чорне-біле, і так, як це постійно відбувається, і просто продукується в подальшому російська пропаганда, ну, це ще треба вміти. І дивіться, як цікаво в цілому виходить. Зараз в Радбезі ООН у нас головує Росія, в Євросоюзі у нас головує Угорщина, російська. І ось ми маємо на третій рік війни фактично якийсь сюр серед тих організацій, які, по суті, мають бути нам найнадійнішими партнерами. Пане Іре, я розумію, що, можливо, це ще занадто рано говорити, але якщо згадати ось цей саміт миру, на вашу думку, чи може він потенційно, можливо, в майбутньому стати таким наступником ось ООН, якщо в якийсь момент всі зрозуміють, що ООН себе як організація просто вичерпала? Ну, по-перше, невелика ремарка. Можливо, навіть і добре, що Росія зараз в ООН, в Радбезі, а Угорщина в Раді ЄС. Я поясню логіку. Це приклад для інших. Це модель певна, що буде, якщо Росія і певна модель Угорщини, там умовної Угорщини, буде перемагати, що це є зло насправді. І цього не можна допускати. Тобто це приклад з превентивним певними функціями. Але стосовно глобального саміту миру, я абсолютно з вами погоджуюся з тієї точки зору, що запропоновані 10 пунктів мирного плану президента Зеленського, насправді, то вони мають універсальний підхід. Чому? Бо вони повністю побудовані на статуті ООН, на міжнародному праві, на відновленні світопорядку. І вони абсолютно можуть бути застосовані до інших конфліктів, до інших воєн. І дійсно формат глобального саміту миру цілком може бути. Але паралельно з тим має ще існувати все-таки реалізація концепції Ю-24, яку Київ запропонував ще в 22-му році, і яка, в принципі, зараз на документальному рівні, на нормативному, впроваджується в кожній із підписаних угод, яких вже 21. Власне, коли сторони зобов'язуються протягом доби провести консультації для визначення подальших кроків, аби унеможливити подальшу агресію проти жертви. І от цей момент, от глобальний саміт миру, так, це може бути основа, але паралельно з тим потрібні додаткові інструментарії, якими можуть, власне, бути Ю-24. Щодо цих угод, раз ми за них згадали, найцікавіша, мені видається, остання, та, що була підписана напередодні з Польщею, з Варшавою. І от там з'явилось нове положення, виправляйте, якщо я помиляюсь, якого немає в інших договорах, з приводу того, що Польща готова збивати в повітряному просторі України ракети та дрони, які летітимуть у бік Польщі. І отут цікаво, як будуть визначати, що саме ці боєприпаси летять у бік Польщі. І саме їх можна збивати. І що це не втручання НАТО у війну. Ну, одразу певна нотка охолодження в цій темі. По-перше, угоду підписав пан Туск, а не президент Дуда. А у них все-таки за військо відповідає Верховний Головнокомандувач. От. І другий момент, Дуда сам заявив, що цю тему треба обговорити з іншими партнерами НАТО з точки зору атаки на країну-члену Альянсу, ну як правильно трактувати все. Але те, що це занотовано в угоді про співробітництво в сфері безпеки, це, звичайно, це прорив, це перший прикладний крок до реалізації закритого неба над частиною України. Це те, чого благала Україна 2.5 роки. І я дуже вдячний офіційній Варшаві, що вони згодилися на відповідний пункт. А це означає, насправді, що, можливо, не сама Варшава відмовлялася збивати ракети у власному повітряному просторі. Очевидно. Що, ну, можливо, це за порадою інших партнерів, наприклад, Сполучених Штатів. Тобто вони хотіли, щоб назад ракета повернулася, відповідно, в Україну, і там відпрацьовувала наша вітчизняна ППО.
Але я дивлюся, що ми все-таки синхронізуємося думками з нашими польськими партнерами, друзями. І в цій ситуації хотілося б дійсно, щоб ця тема отримала продовження. Тому що це дійсно це питання захисту сьогодні українських громадян. І не варто це розглядати як пряме зіткнення між НАТО і Російською Федерацією. Це потрібно вважати як гуманітарна місія взагалі. Гуманітарна місія і забезпечення безпеки українських цивільних. А в мене, до речі, знаєте, колеги, була своя певна конспірологічна теорія, бо я іноді люблю собі такі конспірологічні думки подопускати з приводу того, що Польща ось буде захищати частину території України, ну, збиваючи ракети. Я собі подумала, це ж нам мають скоро дати F-16. І думаю, можливо, якраз ці F-16 будуть стояти на кордоні з Польщею. І таким чином ось те, що записано в цій угоді, про те, мовляв, коли ракети летітимуть, то Польща їх буде збивати. То таким чином це буде умовно, як парасоля така на цим F-16, щоб з ними нічого не сталося, щоб вони там виконували свої бойові задачі у нас уже в українському небі. Ось це таке. Я не думаю, звичайно, що це правда, але принаймні у мене така цікава своя власна була теорія. Ну, не будемо уточнювати це питання наших повітряних сил, де будуть стояти F-16. Не те, щоб ми дуже знали. Бо тут і Румунію називають, і Польщу. До речі, от з румунами було б непогано, щоб вони і підтримали цю тему з поляками. Теж з південного боку, я думаю, що якраз для південного регіону, для Одеси, захист румунськими системами ППО було б дуже вельми влучно, зважаючи ще на активність російського агресора. Але я думаю, що в принципі ця тема вона буде реалізована, і вона, скоріш за все, буде швидше реалізована, ніж тема, наприклад, долучення іноземних інструкторів на територію України. Раз ми заговорили про НАТО, пропоную додати інформації, продовжити обговорення. Володимир Зеленський разом із українською делегацією прибув до Вашингтона на триденний саміт НАТО. І ми вже маємо нове формулювання щодо майбутнього членства в Альянсі. У проєкті тексту спільного комуніке, що отримали журналісти CNN, йдеться про незворотній шлях України до вступу в блок. Але за однієї умови, якщо в документі буде прописана готовність Києва проводити демократичні реформи. Раніше, нагадаю, західні політики пропонували Україні так званий «міст» до членства в Альянс. Нове формулювання про незворотність, зрештою, має стати вагомим сигналом як для Києва, так і для Москви. А ще, за даними ЗМІ, союзники по НАТО попередньо домовилися профінансувати військову допомогу Україні до 2025 року на 40 мільярдів євро. Відповідне рішення ще мають затвердити. Зазначу, цей саміт – останній, який відбувається перед можливою зміною влади в США. Тому лідери НАТО розроблятимуть стратегію захисту довгострокової підтримки України, яка не залежала б у майбутньому від непередбачуваних кроків Дональда Трампа, якщо, звичайно, його оберуть президентом. Пане Ігоре, але ж я, наскільки пам'ятаю, то те, що приймає НАТО в контексті, ну, якісь програми там підтримки країн, то США, які не є одноосібним членом цієї організації, то президент США, він не може взяти і сказати, ні, ми відмовляємося там фінансувати ту чи іншу програму. Тобто, тому про які програми захисту може йти мова, як ви думаєте? Ні, ну чого, де-факто він же ж може надати, ну, наприклад, там, умовно, якщо Трамп переможе, то він же ж може дати команду американським військам в європейській частині світу, да, що ледь не знімаєте з місця. Попри наявні домовленості, попри наявну договірну базу, яка є ратифікована, у нас, до речі, постійно кажуть, от бачите ж, треба там ратифіковувати угоди. На що я постійно кажу, що в сучасному світі це нічого не означає, бо в сучасному світі єдина цінність є політична воля. Якщо у вас нормальні відносини з конкретними країнами, то ратифікуйте ви, не ратифікуйте, угоди будуть виконуватись. Або інакше буде, як великий договір з Російською Федерацією, який чудово був ратифікований, але одразу порушений буквально за декілька років після підписання в перший раз. Тому, власне, Трамп може дійсно вплинути негативно на рівень обороноздатності Альянсу. Знову ж таки, наприклад, його тема про «а давайте реформувати і робити градацію, два рівні». От хто платить 2% ВВП, от того ми будемо захищати по 5 статті Вашингтонського договору. А хто не платить, ну, значить, ну, не знаю, там, хто вони там, спостерігачі чи як їх називати. Ну, це абсолютно, це ламає всі підвалини, насправді, діяльності Альянсу, ламає єдність євроатлантичного простору. І зрозуміло, що цей страх
перед Трампом він присутній. Але я не думаю, насправді, що він буде настільки діяти радикально. Це просто намагання грати в блеф. Це в нього його цей бізнес-хист, будемо це так казати, для того, щоб раніше досягати бажаних поставлених цілей. Але не Трамп спричинив збільшення країнами-членами фінансування сфери безпеки і оборони, а спричинила російська агресія проти України. І зараз ми бачимо, що багато хто говорить і про 3%, що треба робити. А Польща каже, а ми вже більше 4% виділяємо. Ну, тобто, це питання вже вийшло насправді за межі дискусій Трамп чи не Трамп. Це вийшло вже на питання взагалі забезпечення безпеки в рамках всього Альянсу і стосовно російської загрози. Тим не менш, НАТО зараз страхує, так би мовити, допомогу Україні і створює цю окрему гілку, окремий цей штаб, який буде в Німеччині, в Візбадені. Там будуть окремо військовослужбовці, які координуватимуть з Україною, з нашими представниками. Це страховка від Трампа? Чи це крок, на який треба було давно піти і організувати ось таку безперебійну комунікацію саме в одному місці? Так, по суті, це страховка від Трампа з тієї точки зору, що зараз же координація відбувається за рахунок ad-hoc коаліції «Рамштайн», де лідерство займає Пентагон. Остін приїжджає, так? Так, Остін приїжджає і веде цю тему. Зараз, на всяк випадок, створюється така паралельна структура. Якщо ситуація, політична ситуація в Штатах зміниться, то я думаю, що саме оця операція НАТО в Німеччині, вона зможе перехопити координацію якраз оцього ad-hoc формату «Рамштайн». І тоді ми зможемо далі працювати, але, зрозуміло, там з меншою участі Сполучених Штатів. До речі, зверну вашу увагу, що в угоді з ЄС прописано, що Євросоюз бере на себе визначальну роль в питання досягнення миру та безпеки в Україні. Визначальну роль. Це якраз говорить про те, що навіть європейські країни сьогодні розуміють в нинішньому стані справ, ну, очевидно, є варіант, коли Європі доведеться краще попрацювати в цьому напрямку. Ви знаєте, пане Ігоре, от в контексті Трампа мені чомусь здається, що попри ось всі ці лякалки, що це все одно це маніпуляції про НАТО, про можливе, як пишуть, там зменшення підтримки України, там що Трамп прийде, скаже: так, хлопці, давайте завершуємо. Там які там кордони, там що ви там відвоювали? Оце от тут завершуємо, згортаємося і йдемо додому. Ну, в такому контексті. Чому? Тому що, якщо так подивитися на зовнішню політику штатів, у них за останні якісь там роки, десятиріччя, у них не було якихось там серйозних перемог на міжнародній арені. Я маю на увазі, вони за Байдена, вони вийшли з Афганістану і всі бачили, як афганці... всі думали, що за Трампа вийдуть, а Трамп їх навпаки лишив в Афганістані. Так, але от за Байдена, за демократів вийшли з Афганістану. Перед цим теж я не пригадую якоїсь доволі серйозної перемоги штатів у тих країнах, де вони розгортали миротворчі контингенти там і тому подібне. І мені здається, що їм даруйте кров з носу, потрібно підтримувати Україну. Більш того, їм потрібна перемога України для того, щоб знову ж таки відновити ось ці свої позиції в світі, лідируючи, домінуючи. Якщо ще врахувати, що у них там вік президента і кандидатів в президенти доволі такий, суттєвий, що говорить про брак нових кадрів, нових облич, то мені здається, що знову ж таки Україна їм зараз більше потрібна, ніж даруйте, можливо, там вони нам. Якщо так дуже гучно говорити. Ну, я б сказав би так. Так, Україна їм потрібна, зрозуміло, але Україна зі своєю проактивною позицією дуже часто йде в різнобій з баченнями самого Вашингтона. І це не подобається нашим американським партнерам. Але ж знову ж таки, Україна сьогодні знаходиться в стані екзистенційної війни. І те, що вбачається сьогодні за океаном, що народ, класно, у вас буде там демократія, ви там будете в ЄС, в НАТО, там колись в майбутньому. Ще, так це ж ваша перемога. Ну, українці трошечки інакше дивляться на цю ситуацію. Та, змінюється там думка суспільства, але все рівно у нас і в питанні навіть от територіальної, відповідно, там цілісності, навіть зараз, все рівно громадяни здебільшого все-таки прагнуть відновлення 91-го року. Я взагалі цей феномен називаю навіть не як географічний вимір, а як фактично націотворчий вимір. З чого? Бо ми фактично як нація, як єдина нація,
в нинішній незалежній Україні сформувались на референдумі 1 грудня 91-го року, коли абсолютно кожна територіальна одиниця в тодішній радянській Україні надали понад 50% голосів за українську незалежність. Це був вибір і всіх. І Донецької області, і Луганської області, і Криму, і Севастополя навіть. Понад 50% всюди. Тобто в той момент ми сформувались як єдине цілісне. Нас не можна вже тоді було там називати там радянськими людьми чи ще. Ні, це громадяни вільної, незалежної України. Те, що в Україні там можуть бути різні погляди, там були стосовно там зовнішньої політики, стосовно внутрянки і так далі, це нормально, це демократія. Але те, що ми сформувалися як єдине ядро в конкретних територіальних межах, саме тому сьогодні українці так воюють за кожен клаптик землі. Та, ми розуміємо, що життя людей найцінніше. І ми не можемо сьогодні кидати людей там на м'ясо для того, щоб берегти території, і, очевидно, десь там треба тактично відступати. Але ж це не означає, що стратегічно ми не збираємось цього повертати. Бо це сьогодні, вибачте, це як генетичний код української нації. Так, пропоную ще одну фігуру обговорити, дуже спірну, так скажімо. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після візиту до Пекіна прибув у Вашингтон, де теж візьме участь у ювілейному саміті НАТО. У його прес-службі не повідомили, чи заплановані в Орбана двосторонні переговори або зустрічі з кимось із лідерів держав-членів Альянсу. Нагадаю, минулого тижня прем'єр Угорщини розпочав свою самопроголошену миротворчу місію. Спершу прибув до Києва для переговорів із Володимиром Зеленським. Потім поїхав до Москви, до Путіна. Згодом до Пекіна, де зустрівся із Сі Цзіньпінем. Під час туру Орбан закликав розглянути припинення вогню, щоб прискорити мирні переговори між Україною та РФ. Про миротворчу місію Орбана висловився президент України Володимир Зеленський. Він зауважив, що посередниками в мирних переговорах мають бути лише ті країни, які можуть серйозно впливати на режим Путіна у військовому чи економічному плані. Що стосується, чи може бути він посередником? Немає посередництва між Росією і Україною. Можуть посередниками бути тільки серйозні сильні союзи. Весь світ може змусити Росію зупинити цю війну. Це не про посередництво, це про можливості. У тебе повинна бути економіка, яка впливає на Росію, або Росія і Путін залежать від цього. Або у тебе дуже потужна армія, яку боїться Путін, яка сильніша, ніж російська. Чи багато таких країн в світі? Небагато. Я думаю, що Сполучені Штати Америки така країна, я думаю, Китай така країна, і я думаю, Євросоюз, не якась одна країна в ЄС, ні, а весь Євросоюз. Це дійсно може бути така посередницька місія. Пане Ігоре, ну знаєте, даруйте, хто б там, щоб не говорив про Орбана, але я все одно чогось думаю, що це ота рушниця, яка може там бути гниленькою, якось там, ну, негарно виглядати, але як ота рушниця, яка в третьому акті от висіла-висіла, а потім от вистрілила. Що, ну, може дійсно такий місточок все ж таки буде, там, чи ниточка, яка протягнеться там від України до Росії, потім Пекін, США, і якось почне зшивати там докупи ось. Цей весь божевільний світ. Чи ні? Чи я занадто оптимістично ставлюся? Чи занадто добре ставлюсь до Орбана? Занадто добре ставишся до Орбана. Ви Орбана плутаєте з Кісінджером, насправді, з його човниковою дипломатією. Але, ну, загалом, якби в Голлівуді зараз знімали продовження кінофільму «Євротур», я думаю, вони б назвали «Євротур 2 Голуб миру» і зняли про пана Орбана. Насправді, в цій історії два виміри. Дійсно, один геополітичний там, умовно, миротворчий, тобто Орбан приїхав до Києва, послухав, поїхав до Москви, послухав, поїхав до Пекіну, відзвітувався. А от що він почув? Є питання прагматичні, економічні. Я думаю, що, скоріш за все, Орбан під цією обгорткою голуба миру, він просто, ну, фактично отримував певні домовленості і доходив до них стосовно питання транзиту газу територією України в 25-му році. Від цього залежить Угорщина. Продовження роботи нафтопроводу «Дружба». Питання реалізації китайських проєктів.
коли він в Пекін відповідно поїхав, да, бо в Угорщину насправді. І всі ж забувають про четверту країну, яку відвідав Орбан. Це Азербайджан. Тобто це турне, насправді, це... Нафтогазове. Так, нафтогазове. Тобто, коротше, почав головувати, поїхав рішати свої питання. Так, та, по суті. Йому показали в Європейському Союзі, що він не може озвучувати думку всього ЄС. Але ж Путін, як тоді сказав, що перед ним Орбан, який в тому числі там представляє сьогодні, відповідно, Раду Євросоюзу. Але... Я думаю, що насправді дійсно не варто відкидати повністю ці можливості. Комунікація і консультації тривати мають, але всі пропозиції, які озвучуються, мають йти виключно в руслі міжнародного права. Те, про що говорить Україна. Ми не відключаємо там і відсуваємо різні інші формати. Але воно все має йти в одному руслі, в одному напрямі. Не можна розмивати сьогодні суть глобального саміту миру. До речі, дякую Угорщині, що вони взяли участь, що вони теж підписалися під комюніке. До речі, думаю, що не просто так вони підписалися, а, скоріш за все, по проханню не російської навіть сторони, китайської. Я думаю, так, що вся ця історія зараз – це намагання Китаю примусити Російську Федерацію сісти за стіл перемов. Не Україну, Російську Федерацію. Саме тому ми зараз чуємо позицію Вучича, який розхвалив китайсько-бразильський умовний мирний план. Саме тому ми зараз бачимо Орбана в цій ситуації. Я не здивуюся, що ми потім ще й побачимо навіть Лукашенка, який сьогодні намагається, ну скажімо так, трошечки стабілізуватись між Москвою і Пекіном. І він то виконує, значить, відповідно, якісь там замовлення звід Кремля, то відпрацьовує пекінську історію. Або там пекінську капусту, не знаю, що він працює. Але в даному варіанті все рівно для нас найголовніше, щоб не розмивалася реальна тема з мирним треком, бо Російська Федерація його розмиває зараз об'єктивно, і вся їхня пропаганда на це працює. І б, щоб все-таки ми могли прийти до якогось формату, чи це буде формат а-ля зерновий коридор, чи це буде якийсь додатковий формат, який буде продуманий, але який створить умови, коли Росії доведеться говорити про досягнення миру. Угу. Ну, а коли в той час, коли країни на міжнародній арені, вони намагаються домовитися, чи виходить, не виходить, ну, але якось вони там домовляються, наші хлопці і дівчата продовжують воювати і відвоювати у окупантів нашу землю. Окупанти зібрали сили і спробували прорвати оборону на турецькому напрямку фронту. Проте їхні плани зруйнували житомирські десантники. На відео підрозділи 95-ї бригади ДШВ розносять росіян на друзки. Лише один екіпаж танка знищив зараз штурмову групу ПВК «Ветерани», які сховалися в будинку. Бац, і 10 окупантів не стало. До речі, ця ПВК була сформована з так званих громадян ДНР. Жителям окупованої Донеччини промили мізки і тепер пускають їх на забій за амбіції куцого диктатора. І таких відео може бути ще більше. Для цього бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження. Саме тому ми допомагаємо збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані та заряджайте дрони, які очищають Україну від окупантів. Кожна ваша гривня допомагає знищити ще більше ворогів. Ну що ж, пане Ігоре, на жаль, наша ефірна година вже добігла до кінця. З вами було дуже цікаво, як завжди, приходьте до нас іще. Дякую. Дякуємо дуже. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був разом із нами цієї інформаційної години.